Бог добрий. Бог добрий. Ми щиро вітаємо усіх, хто слухатиме, хто дивитиметься цю нашу розмову, наше спілкування з пані Яною Федоровичовою. Вітаємо вас, пані Яно. Вітаю вас, Владислав. Ви є помічником адміністратора проєкту «Україна, що молиться». Ні, будь ласка, поправте мене. Я є адміністратором цього проєкту. Адміністратором. Скажіть, будь ласка, кілька слів про проєкт, якщо можна. В чому він полягає? «Україна, що молиться». Добре. Це проєкт вуличної євангелізації. Якби він має дві мети. Перша – це навчити людей молитися, бо багато людей, на жаль, навіть там молитви «Отче наш» не знають. І є в них бажання звертатись до Бога, але вони не знають як. А друга – це надати церквам, які займаються вуличною євангелізацією, якісні інструменти для служіння людям на вулиці. Що таке проєкт «Україна, що молиться»? Це молитовні каплиці, які ставлять на вулицях віруючі люди, церкви, які приймають участь, роздають людям молитовники, моляться за людей, спілкуються з ними, запрошують до церкви, говорять про те, як Господь їх сильно любить і як важливо кожного дня звертатись до Бога в молитві. Що є такими інструментами, які можуть допомогти людям навчитися молитися чи вчитися? Ну, те, що пропонує проєкт «Україна, що молиться», це молитовники, невеликі буклети формату А6 формат, де є основні молитви, які взяти із Святого Писання. Молитва каяття, «Отче наш», 90-й псалом, 10 заповідей. Є в цьому молитовничку ще деякі ресурси, християнські ресурси, в які може звернутися людина за молитовною підтримкою. Скажіть, а коли ви приєдналися до цього проєкту? Ви від його початку? Вірно, з самого початку. А коли він почався і з чого? Хто був ініціатором? Початок був ще в червні 2014 року, коли почалася війна на сході України. Ініціатором був Віталій Орловський, Махов Глєб. Господь поклав їм на серце розпочати якби таке служіння в Україні, допомагати людям молитися, допомагати вчитися молитися, надати їм для цього якусь допомогу, щоб це було легше. І вже в цьому 2014 році були надруковані перші молитовники, були виготовлені перші молитовні каплиці, приєдналися багато церков різних деномінацій з усієї України до цього проєкту, служили, молились за людей, спілкувалися з ними на вулицях, дарували їм молитовнички. Ось так це починалося. Так звані молитовні каплички, чи як це виглядає? Це палатка. Палатка білого кольору з золотим хрестом зверху і намальовані на ній руки, які моляться. А молитовно складені долоні, так? Так. І написано «молитовна каплиця». Її дуже зручно переставляти, переносити, розбирати, ставити, і коли вона стоїть на вулиці, то дуже зручно запросити людину до каплиці, щоб вона залишила свою молитовну потребу. Просто помолитися за нею, чи просто з нею поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, які, тобто, проєкт, в принципі, задуманий у 2014-му, і чи отримав він якийсь новий поштовх з цими подіями з 24 лютого? І де ви зараз в цьому проєкті? Я також займаюся, як і займалася. І проєкт, він продовжується зараз ще з більшою силою. І вже не тільки Україна молиться, вже і Німеччина, і Чехія, і Угорщина, і Польща також вже молять.
Тобто ви звернулися... Приймають, да, церкви з цих країн також приєдналися до проєкту, і там вже віруючі люди, які переїхали з України, ті служителі, які тут в Україні служили в цих каплицях з цими молитовничками, вони переїхали за кордон, і там це ми продовжили. Там були надруковані молитовники, і там це служіння продовжило своє існування. І в Україні воно зараз також продовжується. Дуже багато церков приймають участь, і це дуже актуально. Ми розмовляємо з пані Яною Федоричовою. Вона зараз з нами на зв'язку з Сум. І вона адміністратор проєкту «Україна, що молиться». Я розумію, що люди різні і по-різному можуть реагувати на такі намети, на християн, які закликають підійти, помолитися, взяти буклети молитовні. Але якщо можна якось узагальнювати, який в цілому відгук українців був на початку проєкту і сьогодні? Ну, що я можу сказати, що на початку проєкту, що зараз, людям це дуже подобалося. Люди були дуже вдячні і завжди відгуки були максимально гарними. Люди дуже дякували, це зворотній зв'язок від багатьох-багатьох учасників цього проєкту. Люди дуже дякували за ці молитовнички і за те, що їх зручно носити з собою, за те, що зручно їх відкрити і помолитися в будь-якому місці. І, як з'ясувалося, було немало людей, які там навіть писали молитви «Отче наш», а маючи такий приклад перед очима, вони раділи і казали, слава Богу, ми тепер вивчимо цю молитву. Чи люди, які, я так розумію, що це християни, які є волонтерами, стоять в цих наметах, вони пропонують, розповсюджують молитовники, чи пропонують помолитися за якісь конкретні потреби перехожих? Вони і дарують молитовники, і пропонують помолитися, і пропонують, якщо є у людини бажання, і вона відкрита, залишити свою молитовну потребу, щоб за неї далі в церкві молилися. І з вірою в те, що Господь завжди відповідає. Скажіть, будь ласка, пані Яно, а чому ви вирішили приєднатися до цього проєкту, адмініструвати його? Можливо, це якось пов'язано з вашим життєвим досвідом і з вашим особистим ставленням до молитви, вірою в силу молитви? Я дуже вірю в силу молитви. Я точно знаю, що Господь, Він дуже люблячий і дуже вірний. І те, що Він обіцяв в своєму слові, Він завжди виконує. І Він сказав, що коли ми будемо звертатись до Бога в молитві, то що б ми не попросили, Господь завжди нас почує і відповість. І я це бачила в своєму житті, в житті своєї сім'ї багато разів. Відповіді від Бога на мої молитви особисті, на молитви моїх друзів, знайомих, віруючих, на молитви братів, сестер, церкві. Я знаю, що Бог, Він завжди відповідає. І завжди відповідає вчасно. Я розумію, що це особисте і що це, це ціле життя. Але якщо ви могли б пригадати якийсь випадок, коли дійсно ви звірилися тільки на Бога і отримали відповідь позитивну, тому що ми знаємо, що відповідь може бути і «почекай», а також там є в листах Павла, що він про щось просив, але йому було відмовлено і пояснено, чому. Ви знаєте, мабуть, перше, що мені спадає в голову зараз, був приклад, ми були далеко за містом, і я була сама з дитиною, чоловік був на роботі далеко, і моїй дитині, бо він там ще був син молодший, він був маленький, мабуть, 1.5 рочки, десь так. Йому кусочок скла тоненького попало в око. І це було давно, тоді не було такого зв'язку і можливості. Я дуже злякалася, але я одразу вже почала молитися. Одразу почала молитися, бо я розуміла, що зараз, поки я визову скору, поки хтось приїде, поки ми доїдемо до міста, це кілометри, поки це скло у оці. І я дуже звернулася до Бога, дуже сильно його просила. І в цей же момент, буквально хвилина, цей кусочок скла просто він вийшов із сльозою. Це був величенький такий
доволі величенький кусочок скла, нітрохи не нашкодивши моїй дитині. Ну, це так ось, мабуть. Дуже зворушливо. Я згадав казку про Кая і Герду. Андерсену. Да. А це, ну, це такий був реальний випадок. Я бачила Божу милість, Божу любов в цьому проявленні. І багато було таких випадків, коли Господь по милості своїй він відповідав, зцілював чи ще якимсь чином відповідав на молитви. Я знаю, що молитися дуже важливо. Це наше життя як віруючих людей, воно без молитви, без спілкування з нашим Отцем Небесним, воно неможливо. Пані Яно, а ведуться якісь, ну як це сказати, звітність, скільки людей звернулося за час цього проєкту, скільки розповсюджено було цих молитовничків, скільки наметів, в скількох містах чи областях України, ви сказали, що вже і за кордоном вони є? Звісно, я веду. Да. На даний момент за кордоном приймає участь у проєкті біля 20 церков. За цей час було надруковано майже 4 300 000 молитовників. І в Україні це було десь більше ну, майже там 270 церков, які приймали участь в цьому проєкті. І за цей час звернулася через ці ресурси, які вказані в молитовничку, через спілкування в молитовних таблицях, через номери телефонів. Звернулося десь 45,5 тисяч людей. Кажіть, за молитвою, за наставленням, звернулись до віруючих, продовжили спілкування з ними. От про це моє наступне питання. Крім того, що людина попросить про молитву за якусь конкретну проблему, чи залишить якісь, ну, молитовне прохання, запише його, чи візьме молитовник, чи розповсюджується ще якась література, можливо, Біблії, Євангелії, для тих, хто, ну, більше зацікавлений. От видно, що людина прагне поглиблювати. Ну, проєкт «Україна, що молиться» пропонує молитовники, а вже віруючі люди, церкви, вони вже знаходять ще якісь додаткові ресурси, якими вони діляться в цих молитовних таблицях. Ну, в залежності від того, у кого які є можливості. У когось нові заповіти, у когось якісь дитячі біблії. Хто більше на що звертає увагу? То, наскільки я зрозумів, що цей проєкт «Україна, що молиться», розпочавшись у 2014-му, от було виготовлено якусь кількість таких наметів, чи помножується от це, кількість цих наметів волонтери, які бажають, приєднуються нові, так? Проєкт розростається, яка динаміка? Да, проєкт весь час розростається, постійно додаються нові церкви, приєднуються нові церкви до участі в цьому проєкті. Ну, зараз війна, зараз трохи якби це змістилося. Ті області, які активно приймали участь, там зараз ведуться бойові дії, на жаль, там це призупинено. Але в інших областях, особливо там, де зараз багато переселенців, там дуже великі потреби духовні у людей, які звертаються, люди травмовані, люди шукають відповіді, люди якби, ну, не знають, що робити далі. І якраз християни, волонтери, ті, які служать цим переселенцям, цим людям, вони їм дарують молитовнички, однозначно надають допомогу, якусь матеріальну, харчами, чи одягом, чи ще якимись ресурсами, які вони мають. І також дарують молитовники, моляться за них. І якби це, ми віримо, що це для людей також є важлива допомога, коли вони почнуть звертатись до Бога, навіть простими словами, навіть взявши приклад цього молитовничка, то Господь прийде, обов'язково прийде в життя для того, щоб їх зцілити, втішити,
і дати бачення в майбутнє, укріпити віру і дати надію. Ми спілкуємося з пані Яною Федоричевою, адміністраторкою проєкту «Україна, що молиться». Я от собі просто намалював в уяві таку картину. Людина собі, нормальний українець, живе своїм життям, але зараз такий важкий час. І от він бачить цей намет, підходить просто поцікавитись, йому пропонують, кажуть, якщо у вас є молитовна потреба, ми можемо просто зараз разом з вами помолитися, чи помолитися за вас. От, і він думає, а чому би ні? І можливо для когось за ці, ну скільки з 14-го року, це вже 8 років майже, що такі люди були. А як... Можливо, для когось так почнеться якийсь новий шлях, ну, духовного життя, богопізнання, богошукання. А як це розпочалось для вас в вашому житті? Ви маєте на увазі, як я... От ви адміністратор християнського проєкту, так, але ж починалося це, напевно, задовго до того, як ви вирішили от приєднатися, служити іншим, допомагати. Так, як ви прийшли до цього, до віри, до переконаності в тому, що молитва щось означає, якось діє? Ви знаєте, мабуть, перше моє знайомство з Богом було ще у підлітковому віці. В Суми приїхали місіонери з Америки, і вони запрошували на такі проповіді, де дарували людям нові заповіти. Мені було дуже цікаво, мене запросили, там я відвідувала ці зустрічі, їх було там декілька, і всім подарували нові заповіти. І сказали, що ось це дуже важлива книга, яку потрібно читати кожного дня. Я їм повірила, що так і треба, і кожного дня я читала нові заповіти. Я нічого не розуміла на той момент, але ж мені сказали, що це дуже важливо для життя. І я так робила. І оце було моє перше знайомство з Богом. Там я молилася разом з усіма, там я почала читати Біблію. Перше знайомство. І ви сказали, що ви мало що розуміли, бувши підлітком. Я можу собі уявити, дійсно, що це не просто ти розгортаєш новий заповіт, Євангелії від Матвія, там ці родові, Авраам породив Ісака, і в тебе... Ну, і я думаю, що потрібен певний багаж. От є таке поняття, як катехизація, так? Молода людина ходить або в недільну школу, або спеціальні курси, де катехит, спеціальний вчитель, він пояснює основи віри, хто такий Бог, хто такий Ісус. А тут ти відкриваєш книгу і без пояснень, без тлумачів, я думаю, що питань було більше, ніж відповідь, принаймні перший час. Отже, перше знайомство, а як поглиблювалося це знайомство? Ну, потім був перерив багато років. Я вже стала доросла, і мої друзі, сусіди, які були частиною церкви, які служили в церкві, вони мене запросили на служіння, на недільне служіння в церкві. Тоді я прийшла разом з ними і залишилась дякувати Богу до цього моменту. Отже, бажання молитися, служити людям, українцям, з'єднало християн. Я так розумію, що волонтери і церкви, вони представляють, ну, більш-менш там різні якісь течії, так, напрямки, конфесії чи деномінації. Ну, да. Це внеконфесійний проєкт, різні церкви залучені, і до нас залучались і католицькі церкви, і православні церкви. Їм дуже подобались молитовнички, які ми пропонували, і брали раду, і також розповсюджували у себе. Отже, ви сказали, війна вносить свої корективи, і в тих місцевостях і областях, де раніше церкви брали в цьому участь, зараз небезпечно ставити такі каплиці через обстріли. Які зараз, ну, плани? Я так розумію, що коли починали, були якісь, ну, певні маркери такі, наприклад, ми хочемо за рік розповсюдити таку-то кількість, поставити в таких-то містах стільки-то таких наметів. От, а зараз, в принципі, мало хто що планує через те, що, ну, така невідомість трохи. Менше з тим, неможливо жити зовсім ніяк не плануючи, принаймні завтрашній день. Ну, якщо дасть Бог, будемо живі, зробимо те і інше, але що саме зробимо? Які от плани на майбутнє, на найближче майбутнє у проєкту «Україна, що молиться»? Ми за цей момент, за цей час війни
надрукували вже десь біля 700 тисяч молитовників, які вже майже всі розповсюдені. Бо у людей виявився такий дуже великий голод, спрага по Слову Божому, по Богу, дуже багато питань. І церкви зараз служать так, як і служили, але в іншому форматі. Зараз якби, всі церкви просто змінили формат служінь, і ну, так же, як і наша церква. Якщо у нас раніше ми так служили, то зараз всі задіяні або в волонтерстві, або ну, всі процеси, які необхідні для того, щоб допомогти як переселенцям, так і військовим, так і ну, постраждалим людям. І молитовнички використовують, як і використовували, але тепер уже в форматі роздають разом з продуктовими наборами, роздають, передають військовим разом з якимись там пакетами чи якимись посилками, дарують, приходять в ці центри, де живуть переселенці, там спілкуються з ними, моляться, дарують якусь допомогу і дарують ці молитовники. Скажіть, будь ласка, ми цю тему вже трішечки зачепили, але, можливо, трохи заглибимося. Як от ви прийняли рішення, я стану адміністратором, до вас звернулася особисто Співаков, і ви сказали Орлов, так? Да, Віталій мені запропонував участь у цьому проєкті, я з радістю погодилась. Бо я розуміла важливість, силу молитви і важливість того, як це важливо для кожної людини. І потім ми почали разом в цьому проєкті, почали його якби розвивати, шукати партнерів нових, шукати можливості, розказувати про наш проєкт, про цей проєкт, про Божий проєкт. І так воно пішло, і дякувати Богу, ось вже 9-й рік, мабуть. З Божою допомогою ми служимо разом з нашими партнерами по всій Україні, служимо в цьому проєкті, молимося за людей, допомагаємо церквам, допомагаємо друг другу. Ідея, бажання, ініціатива – це дуже цінна річ. Я за рік тому в метро побачив такий City Light, де було написано, що якщо ви маєте якусь бізнес-ідею, зверніться, у нас є гроші, ми вас підтримуємо. І я замислився, що дійсно, якщо це щось нове, свіже і потрібне, то є люди, які з радістю приєднаються. Головне, щоб Бог комусь відкрив, дав бачення, і оскільки проєкт «Україна, що молиться» існує вже 9 років, це про щось свідчить. Насправді. Да, дякувати Богу. Як ну, я Бог... зрозумів, пробачте, так, я вас перебив. Да. Ну, і Бог давав продовж цих років також приймати участь у якихось молитовних проєктах, якби як підтвердження того, що якби ми якби йдемо туди, куди треба, туди, куди нас Господь дійсно веде за собою, і це його воля. То дякувати йому, це таке підтвердження тому, що ми робимо те, що треба, те, що Господь хоче від нас, те, що він бажає, це його бачення, а ми його інструменти. Бог давав можливість і адмініструвати це український молитовний марафон, який у нас був три роки поспіль проводиться по Україні, і також молитовні сніданки в Сумщині. То молитва, куди ми не звернемо, якби свою увагу, молитва. Молитва – це те, що дуже важливе. Адміністратор проєкту «Україна, що молиться» Яна Федоричева розмовляє, спілкується з нами сьогодні. Пані Яно, величезними накладами розповсюджує от «Україна, що молиться» ці молитовнички. Я розумію, що вони невеликі за обсягом. Напевно, ви радились, що туди ввійде. От, які були критерії і врешті-решт на чому зупинились і чому саме на цьому от вирішили, що там буде, скажімо. Ну, Отче наш, у мене нема питань, я розумію. Критерії молитва Господня, це так? Основні потреби. Да. Там є молитва Отче наш. Є молитва каяття. Це дуже важлива молитва для кожної людини, якою вона повинна помолитися і звернутися до Бога, попросити прощення і покаятися у своїх гріхах. Там є 10 заповідей з поясненнями,
щоб люди розуміли, що значить кожна заповідь в тому розумінні, як це приносить Слово Боже. Є 90-й псалом, псалом захисту, є молитва за сім'ю і дітей, є в останній редакції, ми останню редакцію, як коли друкували молитовнички, внесли туди молитву за Україну, за мир в Україні, за зцілення України, за закінчення війни, ось така молитва, яка зараз дуже актуальна. Ці всі молитви, вони взяті із Святого Письма. Основа – це Святе Письмо, це вірші з Біблії, це не щось так, що ми придумали самі, і ми вирішили, що це так добре. Але це вірші з Біблії, які говорять про той чи якийсь інший напрямок, важливий для кожної людини. Зцілення, захист, молитва «Отче наш», за сім'ю, за зцілення, за мир в Україні, врешті. Ви знаєте, не так вже і мало, я розумію, що. Так, я думав, там буквально 3-4 молитви. Добре, пані Яно, на останок нашої розмови, можливо, у вас на серці знайдеться кілька слів побажання українцям в цей буремний час і, зокрема, можливо, християнам України. Да, я хочу побажати кожному таким важливий момент. Кожний ранок починати з молитви до Бога. Це те, що дає сили прожити цей день. Це те, що дасть просто мудрість, прийде мудрість від Бога. Коли ми з самого ранку, і про це каже Святе Письмо, наскільки це важливо, з самого ранку, коли ми покидаємо звертатися до Бога, то звертаємося до Бога кожного ранку, молимося за натхнення від Бога в цьому дні, за Його волю, за захист від Нього, за ті всі потреби, які є в нашому житті. І просто дякуємо Йому. Дякую. Ми спілкувалися з Яною Федоровичовою, адміністраторкою проєкту «Україна, що молиться». Дякуємо, пані Яно, що знайшли час для нас. На все добре, Божих благословінь і успіху і надалі цьому проєкту. Дякую вам, що запросили навзаєм, Божих благословінь. Дякую вам, що були ми в цьому моменті разом, молилися разом, спілкувалися. Дякую вам. З Богом. З Богом. Бог добрий. Бог добрий.